Українські іграшки, паперові бігунки, вироби із соломи, ляльки, мотанки, живопис і багато іншого. В Кіровограді продовжує працювати школа родинних ремесел. Це зимовий проект, учасником якого вже стали більше сотні кіровоградців. Вони на майстер-класах освоїли повсякденні справи, якими займалися наші діди-прадіди. На черзі декоративний розпис української печі. Як це було, бачила Оля Слярук. Виставку старожитностей у вигляді української оселі облаштували кілька тижнів тому. Тут провели близько 10 майстер-класів для усіх охочих долучитися до традиційних українських ремесел. Святкові дні – це завжди можливість прийти до бібліотеки і отримати певну практику, певний опит. Тому що майстри, яких ми запрошуємо, вони пропонують саме українські традиційні техніки і ремесла. Дуже приємно дивитися, коли і мама, і тато сідають і роблять або павука, або пташку. Нині зібралися розписувати українську піч. Її виготовили із звичайної фанери. Аби фарба добре лягала, спочатку піч ґрунтують. Однак наші бабусі її білили натуральною щіткою вапном. Білили білою глиною, тому що перша основа була рудою глиною. В білу глину, у кого був мідний купорос, для того, щоб була синюватого гарного кольору, додавали. А ми робимо таку наближену до рудої без голубого відтінку піч. І от зараз ми ґрунтуємо. Ну, звісно, ми ґрунтуємо тими засобами, які є зараз. Ну, прогрес нам цьому допомагає. І валіки є, і фарба досить швидко сохне. Поки фарба сохне, учасники майстер-класу вчаться штампувати на папері. Для цього використовують звичайні овочі і фарби. Виходить і у дорослих, і у дітей. Інструментами виступають штампи з овочів та фруктів. Сьогодні ми застосували бурячки, цибульку, картоплю, моркву, з яких можна, зрізуючи різні боки, отримати різні елементи, складати з них квітки, пташки, листя, різні орнаменти, вазони, дерева життя. Абсолютно все. Тепер свої візерунки учасники майстер-класу переносять на піч. Першою починає штампувати пані Оксана зі своєю донькою. Зізнається, справа дуже відповідальна і цікава. Чому почала? Просто інтерес. Тобто це перше для мене таке розписування. Перший раз я користуюсь такими пензликами саморобними. Просто цікаво, що з цього вийде. Наступною розписує піч юна художниця Дар'я. На верхушці печі дівчина штампує жовту лілею. Пелюстки квітки – це звичайна морквина, розрізана навпіл. Коли я стояла на висоті, звичайно, було страшно. Ну, якщо щось зроблю не так, то вже все. А штампувала я цибулею, морквинкою, картоплею і робила округлі деталі пальчиком. Окрім квітів та орнаментів, традиційно на печі малювали двох півнів, аби вогонь не виходив із неї. Декоративний розпис доповнили українськими глечиками, горшками та рогачем. Мета майстер-класу досягнута, розписана перша в Кіровограді публічна піч. Всі учасники отримали купу задоволення, навчилися штампувати. Піч вийшла ось такою, цікавою, колоритною, яскравою, веселою, витворює якраз різдвяний настрій і святкові дні. Кульмінацією проєкту «Коло ремесел» стане щедрий вечір, який проведуть 16 січня у стилі «Гоголівської ночі перед Різдвом». Ольга Склярук, Олег Позняков, «День за днем».